Слава Україні! З 2 червня у Львові встановлюється нова ціна для проїзду на автобусному транспорті – 15 гривень. Чому ми це зробили? Коли встановлювалася ціна 10 гривень, вартість палива була орієнтовно 23-24 гривні. Сьогодні вартість палива 58-59 гривень. І невідомо, якою буде подальша динаміка, тому що палива, по-перше, недостатньо. По-друге, ви прекрасно розумієте, яка є логістика. У нас був вибір або взагалі скасувати автобусні перевезення, що є неможливо. Тому що електротранспорт не покриває повністю все місто. Ціна на трамваї, на тролейбуси лишається далі 10 гривень. Ціна 15 гривень на автобуси є тільки для тих, хто не користується пільгами. Всі пільговики далі будуть можливість їздити безоплатно. Я розумію, що моє повідомлення не всім сподобається, але хочу напряму сказати правду такою, якою вона є. Дякую.